У мене запитання щодо корупції. Ми бачили напередодні президентських виборів шалений просто скандал з Укроборонпромом. І я знаю, що у вас була думка щодо реформування Укроборонпрому. Розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, він формувався не зовсім вдало. Ми тоді були категорично проти. Чому? Це була непогана ідея. Коли ресурс об'єднується з метою, щоб сконцентрувати ресурси, і якось визначити політику, яка сприятиме розвитку системи озброєння. Система почала працювати по-іншому. Тоді ми закладали таку норму, що все ж таки в перспективі буде утворений державний орган виконавчої влади, який буде займатися саме формуванням військово-технічної політики, навіть там не військово-технічна політика, там треба брати вже військово-промислову політику. Військово-технічна політика – це рівень Міністерства оборони, воно розбереться з ним. І тоді це питання не було вирішено, цей концерн був утворений, ми туди, в тому числі з Міністерства оборони, передали багато кількість підприємств з їхніми запасами, з їхніми ресурсами, вони там потім розтворилися, ніхто не знає, де там сьогодні все це, з ремонтним фондом і так далі, і так далі. Позитиву від цього не було. Коли сьогодні люди кажуть мені, що треба їх розформувати, я не підтримую цю ідею. Сьогодні необхідно розділити функції, опять-таки. Треба створити цей центральний орган виконавчої влади. Може це бути агенція, може це бути міністерство. І я готовий про це говорити, але не настільки детально, щоб зараз довести аргументи. Який буде саме визначати військово-промислову політику, який буде визначати, що, як, яким чином, якою процедурою ми будемо виробляти, в якому напрямку, по яким сегментам і так далі. Державні підприємства, які сьогодні входять в Укроборонпром, вони забезпечують виконання, вони виконавці, вони не мають права формувати. А у нас сьогодні виходить що? Вони щось виробили, нам це потрібно, не потрібно, ми не знаємо. Вони в державне оборонне замовлення закупили, ми їх взяли, а для чого нам це? Ми з вами маємо говорити от про що. Ну, у нас же сьогодні є приватне виробництво вже зброї, воно ж вже у нас сьогодні є. Я б на сьогодні, як сказав, треба, по-перше, відкрити всі свої вимоги і що ми хочемо від них отримати. Ну, не можна сьогодні, дайте мені танк. Ну, це ж неправда. Ну, танк мені потрібний, але ж я хочу мати танк з певними характеристиками. От я маю сьогодні до всіх вийти і сказати, знаєте що, на найближчі 10 років мені потрібна от така техніка. От така техніка, от такі товари подвійного призначення, от такі системи засобів зв'язку, от така система управління, от такі логістичні центри і так далі, і так далі. От всі, хто хоче, і всі, хто має можливість, але я вам сказав, що має бути саме така техніка, з такими характеристиками, от така техніка мені потрібна, з такими калібрами, з такими запасами і так далі, і так далі. Хто готовий, залучайтеся. Всі на рівних умовах, державне підприємство само собою і приватний бізнес само собою. На рівних умовах конкуренція, хто надасть мені кращі пропозиції, я готовий з ними говорити. Відкрити все це, ніякого закритого режиму. Далі, і друга позиція. На сьогоднішній день закон дозволяє нам виходити напряму на ринок закупівель американського озброєння. Прийнятий закон, американці готові нам надати свою базу, ми можемо виходити... Це на лінії Міноборони. Та, по лінії Міноборони, без посередників. Ну, Міноборони знову придумала якусь там фішку. Через уповноважену особу. Що таке уповноважена особа? Значить, вони в структурі Міністерства оборони, в управлінні Міноборони, зараз створять точно таке ж державне підприємство, яке буде цим займатися. Слухайте, вам американці сказали, без посередника. Укрспецекспорт номер два. Слухайте, правильно розумію, хлопці, у нас немає сьогодні людей, ми не можемо, знаєте що, в Україні немає людей, які спроможні вам організувати цикл і процедуру закупівель напряму. Да у нас вся Україна закуповує будь-що за кордоном, але це ринок американського озброєння. Там дуже серйозні вимоги, там дуже серйозні критерії, там дуже серйозна відповідальність насамперед. Ну, Боїнг бере участь саме в цих тендерах. Значить, наше Міністерство оборони має виходити на ці тендері, але проблема знову ж таки, на ці 16 мільйонів, нам там нема що робити. Значить, треба шукати інші шляхи. Частина техніки та озброєння, яка нам конче потрібна, але в нас її немає, можемо закупати частково там, але ж давайте все ж таки вкладати гроші в наше виробництво. Ну, сьогодні ж Кабмін прийняв рішення, в нього ж є сьогодні навіть програма забезпечення розвитку виробничої бази для можливого виробництва зброї. Слухайте, а чому ви напряму не розподіляєте ці гроші? Чому ви знову ж таки в сфері управління Мінекономіки утворили державне підприємство? Знову посередник.
Ну що, ну як тільки гроші і там мільярд доларів і вище, завжди з'являється посередник. І він самий розумний, в нього спеціалісти є, і вони володіють процедурою. Вони за місяць готові працювати. А чому Міністерство оборони немає? Що, у вас спеціалістів немає? Да у вас уже стільки людей, які пройшли штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Вони працювали у всіх цих комісіях, вони знають всі ці процедури. Та залучити приватний бізнес. Ну залучіть приватний бізнес. Це ж дуже просто робиться. Всі працюють, ми не можемо. Ну, я знаю логіку. Кажуть про те, що повинні бути люди, які давно працюють на ринку, там їх знають, там з ними працюють і там з ними розмовляють. Да. І таких людей мало. Це правда. Коли проводиться експорт зброї, то там мають бути люди, які довірені особи для того, щоб откат дати. Я розумію, без цього ринок не працює. І якщо ви там не працюєте, якщо вас там не знають, то откат ви не отримаєте, в офшор ви свої гроші не перерахуєте і вас там не бачать. Забудьте це все. Американська сторона дала нам право працювати не з посередниками, з цими людьми. Нам американська сторона дала право працювати з ким? З ринком озброєнь Сполучених Штатів. Причому, знаєте що? Це ж не на наші гроші. Вони ж нам виділили 250 мільйонів. Частково вони йдуть якраз на закупівлю амуніції, засобів зв'язку і так далі. Але вони ж питають, слухайте, ну ви нормальні люди, а чого ви? От у вас що не тендер, то проблема. То у вас ви закуповуєте ізраїльські засоби зв'язку, то турецькі. То у вас там скандал, то у вас тут скандал, то у вас паливо, там якась ціна незрозуміла, то ще щось незрозуміло. Коли ми побачимо прозору процедуру, ви будете тоді цим закуповувати. Знаєте, це ж давно вже було. Це не є проблемою. Слухайте, а чого взагалі Міністерство оборони займається закупівлями? А чого взагалі силові структури займаються закупівлями? Ну, була ж пропозиція, вона ж розумна. Ну, основна номенклатура товарів, вона ж однакова для всіх. Ну, ми ж колись пропонували, слухайте, ви ж Кабінет міністрів. У вас пряма норма. Ви забезпечуєте матеріальними та іншими ресурсами Збройні сили та інше військове формування. Утворіть державне підприємство в сфері управління Кабінету міністрів. Призначте туди рішенням уряду керівника, затвердіть йому положення і проводьте закупівлю на централізованому рівні основних номенклатур постачання. А, не цікаво, да? Не цікаво, тому що якось, слухайте, ну я ж тоді побачу ціну. І далі, ну тоді прем'єр-міністр, він же затвердить фінансовий план, він же побачить всю внутрішню кухню. Не цікаво, не цікаво, тому паливо в Міністерстві оборони одна ціна. Прикордонної служби інша ціна, там третя ціна, там четверта ціна. Медичне обладнання. В кожній силовій структурі свої медичні заклади. Для чого? Яка різниця, яка медична установа обслуговує військовослужбовця або його сім'ю? У Франції взагалі цього немає. Вони там, у них є бронь на цивільні медичні заклади, бронь для військовослужбовців, там 30%. В будь-яку лікарню військовослужбовець може прийти і там отримати медичне обслуговування. В Канаді взагалі система госпіталів, вони такі сучасні, там таке медичне обладнання. У нас кожна установа проводить закупівлі медичного обладнання, визначає якісь до неї вимоги, хтось завіз. Давайте робити все простіше. Якщо ви уряд, ви контролюєте, ви виділяєте гроші, ну так контролюєте. Для чого ви ці повноваження передаєте Міністерству оборони? Там появляються посередники, вони завжди тут десь близько і готові допомогти, надати послуги. Але там раз зразу 30% і десь ніхто не знає, де вони. Іване, але все-таки як має бути, на вашу думку, завершена історія з Свинарчуками? І як в майбутньому... Дуже просто. Історія. Ось таку схему, яку ми бачили, як її обробити? Історія має бути завершитися, я думаю, що вироком. Ну, 100%. Ну, якщо там доведено. Ви думаєте, це можливо найближчий час? В мене немає сумніву. Ні тому немає сумніву, що я там в чомусь там сумніваюся, чи в мене немає якихось там документів. Я не сумніваюся взагалі. Ну, дуже простий приклад. От дуже простий приклад. Вони... По державному оборонному замовленню постачають в Міністерство оборони санітарні автомобілі. Ці санітарні автомобілі вони збирають з вузлів і агрегатів, які завозять в Україну. Далі вони цей комплекс вже зібраний постачають в Міністерство оборони. Ціна на вході там 7 тисяч доларів, ціна на виході там 35 тисяч доларів чи 15, там різниця в два рази. От що мені тут доказувати ще? Для чого? Вони збирають техніку для Міністерства оборони. З Білорусі завозять автомобіль, двигун,
збирають його на підприємстві і далі перепродають це в три рази. Це Мас Богдан випросив, так? Ну, це ж не може так бути. От не може так бути в державі. Ну, не може так бути. Далі. Ви завозите з Білорусі дизельне паливо. Чому ви збільшуєте ціну от таким макаром, що всім не зрозуміло? Знаєте, ми колись провели експеримент. У нас теж були такі проблеми, коли Гриценко був міністром оборони. Ми тоді йому казали, знаєте, а давайте просто от подумаємо, а скільки ми тут втрачаємо грошей, в принципі. Він каже, що значить подумаємо? Я кажу, ну от я директор департаменту, в мене є службовий автомобіль, в мене є там солдат, водій і так далі. А давайте я сам за руль сяду. Я що, не можу так машини, як він? Можу. Взяв нову машину, там Ford Focus, мені дали талони на бензин. Я приїжджав на роботу, брав службовий автомобіль і використовував його. До речі, вони ж не знали, де я знаходжусь, як головний інспектор. Далі прийшов місяць, я йому кажу, 1000 літрів бензину за місяць. Він каже, чому? А тому що машина моя ночі стоїть в парку і днем стоїть в парку, якщо я на роботі. Моя дружина на базар не їздить. І вона використовується виключно за призначенням. Знаєте, який хай піднявся? Як вони почали там всі бігати, не дай Боже, ви нас хочете посадити всіх, щоб ми самі? Ні, не хочу. Не вмієте їздити? Буде одна машина на 10 чоловік. Для того, щоб вночі відвести офіцерів після служби. А для вас не потрібна машина? А чого у вас? Ну, от я ж до вас в метро приїхав, ні? І зараз поїду в метро. А чому вони думають, що там 350-400 машин в Міністерстві оборони в парку обслуговує цей? Там є дуже розумні речі, які можна дуже швидко реалізовувати. Можна далі. Ми взяли дві військові частини і перестали їм виділяти централізовано пальне. Там же яка система? Приїжджає до вас постачальник, він вам пальне в ваші там бочки такі, там у вас воно не є, цистерни переливає туди, як правило, там літрів 200 він не довозять, щось ще перевозять і так далі. Ми взяли їм, видали талони. Видали їм талони і сказали, от тут будете отримувати. Заправляти, так. Да. Слухайте, ви бачили, як вони бігали. Ну просто є моменти, які просто можна дуже швидко от приймати, і вони зразу починають, ну, у них починається такий момент, коли вони не розуміють, що їм робити. Ну як так, командир частини отримав 1000 літрів. Ну, в тебе потреба 1000 літрів, на, отут будеш заправлятися. А раніше він казав, мені не вистачає, мені потрібно на місяць більше. Не буде так. Давайте все-таки повернемось до цієї теми. Зеленський сказав про те, що якщо при ньому буде така ситуація, він подасть відставку. Чи правильно, що президент після корупційного такого скандалу подавав там відставку? Його слова були такими, що якщо буде такий, як Гладковський. Ну, по-перше, він вийде і зробить публічну заяву до правоохоронних органів. І скаже, я вважаю, що якщо людина от таким чином працює, вона має бути що? Ну, засуджена. Ну, він же не може сказати, він же президент, він же не може сказати засуджена, треба ж провести комплекс роботи. Далі. А якщо я пропущу і не відреагую на такі події, і буде людина рівня Гладковського, і такі порушення будуть рівня Гладковського, то я подам відставку. Це його позиція, бо вона так приблизно була дословно їм сказана. Я підтримую таку позицію. Для того він і президент, щоб не допустити ні Гладковського, ні інших людей. Сьогодні там один хлопець приходив, каже, а що ми тут робили? Ми ж там трошечки заробили і все. Ні, шановні, ви не трошечки заробили. На армії заробляти можуть. Це ж така сфера діяльності, заробляти на армії. Люди працюють. Вони постачають медичне обладнання, вони постачають медичні товари. Колись була норма така, постачання в армію медичних товарів має бути не вище, націнка свише 10%, ніж ціна заводу виробника. Ще ж немає заводів виробника, все ж посередники тільки. От, і зараз, так, коли націнка вже там буває там 30-40%, оцього не можна. Оце треба зробити чітко, домовитися з усіма. Знаєте що? Ви можете заробляти. І держава готова вам платити гроші. Красти ви не будете, це точно. Яким чином це зробити? Ну, відкритись, треба просто відкрити, щоб люди бачили всі ці. От виділили 350 мільйонів на закупівлю такої-то техніки. От вона закуплена, от виробник, от його ціна, от вона формується, от в нього деталі, от він її збирає.
Ну, вплоть до того, що, слухайте, ну, якщо ви мені постачаєте техніку в армію, ну, не має у вас бути зарплата по 200 мільйонів на місяць. Я проти цього. Ви ж на мені не будете заробляти. Тобто в ціну товару ви не маєте закладати таку зарплату. Я не хочу їх обмежувати. Ну, і совість маєте. Давайте ми повернемося до військових питань, кажуть, так? Да? Головна проблема, на мій погляд, ну, з якою стикнеться пан Зеленський, команда, яка прийде, це війна. Питання завершення війни, там, питання мирного врегулювання, питання повернення Криму. Ми про це не обійдеться. Володимир Зеленський казав, ну, тобто, там певні, значить, схеми він описував, як це можна буде досягти. Але от, важливо дізнатися військову точку зору. Тобто, чи можемо ми чекати от якогось наступу з боку Росії широкого? От, чи можемо ми сподіватися на те, що ми повернемо Донбас за часів пана Зеленського? Чи можемо сподіватися на Крим? От. Чи потрібні прямі переговори? Ну, тобто, це точка зору військової людини. Так, давайте почнемо з того, що на сьогоднішній день ситуація насправді там погіршилася. Якщо на початок війни 2014 року ми не мали там такого угрупування військ, яке сьогодні знаходиться там, на сьогоднішній день ми його маємо. Причому ми дуже, дуже глибоко вивчали цю ситуацію. Я вас прибув, вибачайте, угрупування нашого чи ні, російського? Російське. Значить, якщо в 2014 році, після того, як угрупування військ з групи радянських військ Німеччини були виведені, частина цих підрозділів прийшла в тому числі на територію України, частина прийшла на територію Росії, вони далі були розформовані, ліквідовані, запаси знищені і так далі. От протягом 5 років я можу по номерам навіть довести угрупування військ, яке було у групи радянських військ в Німеччині проти НАТО, воно сьогодні відновлено на території Російської Федерації. Вони його відновили. Проти нас? Абсолютно очевидно. Я навіть можу вам сказати, Калінінград 6-та армія, під Москвою перша танкова Дрезденська армія, далі 8-ма, 20-та, 48-ма, 49-та. Якщо друга армія, якщо ми з вами все це візьмемо, то можна побачити, що це зеркальне перенесення угрупування військ з групи радянських військ Німеччини, а там було угрупування 1,5 мільйона, навіть більше, на територію Російської Федерації сьогоднішньої. І якщо я б сьогодні з вами говорив, що це так, якийсь додатковий аргумент на користь позиції Росії – ні. Такі угрупування військ для парадів і для додаткових аргументів не створюються. Більш цього, там є комплекти військ, і ми бачимо, що в цих комплектах є і ракети «Іскандер», і є авіація, і дальність цієї авіації вже до Львова. Російська Федерація готується до війни. Ну, я б не робив з цього трагедію. Будь-яка армія, хоч Російської Федерації, хоч України, вона має готуватися до війни. Ну, це призначення армії. Якщо ми з вами будемо говорити, що армія готується до парадів, це неправильно. Армія завжди готується до війни. На сьогоднішній день Російська Федерація от таким чином бачить своє угрупування військ, яке воно може застосувати проти, ну, перш за все, України. Не тільки України, ведь вони ж створюють сьогодні угрупування. Проти України такого угрупування військ там не потрібно, це можна по-іншому вирішувати питання. Я думаю, це моя позиція, я ще не можу сказати, що я в цьому переконаний. Це угрупування військ, які вони заздалегідь створюють для проти НАТО. Вони вважають, що все одно прийде час, все одно прийде той момент, коли їм прийдеться з цим погодитися, за певних умов все ж таки сприйняти, що Україна буде членом НАТО, і це буде той самий кордон у той самій Німеччині, який на сьогоднішній день. А далі вони нам скажуть, знаєте що, а ми туди 25 чи 20 мільярдів доларів вже заклали. Ми можемо почати нову процедуру роззброєння за рахунок виділення ресурсів ким? В тому числі країнами НАТО, і можемо поступово проводити демілітаризацію. Ну, вони ж так зробили. Зробили. Я думаю, що вони розглядають і такий варіант. Ну, у нас сьогоднішня це дуже небезпечна ситуація. Вона така, як вона є. Тому новому президенту України, крім того, що прийдеться приймати дуже непопулярне рішення, тарифи і так далі, йому прийдеться приймати рішення, а що з цим робити? От що? З точки зору, ми з вами про це говорили, підготовки наших Збройних сил, які спроможні в повній мірі забезпечити нашу з вами безпеку,
Ну, ми маємо до цього готуватися, але знаєте, що наші ресурси обмежені, і ми не зможемо практично це до кінця довести. Тому ми з вами говорили, який шлях у України. Щодо повернення цих територій. Крим і Донбас – це єдина тема. Я можу їх розділити лише за строками. Якщо на сьогоднішній день Донбас – це перспектива на 5 років, то територія Крима – це перспектива більш віддалена. Я не знаю, може завтра буде навпаки, вона найбільш наближена. По території Крима там окреме питання і саме головна позиція. Я не бачу сьогодні можливості повернути наші території проведенням операції. А я можу спланувати цю операцію. Я знаю людей, які спроможні це провести. Ми можемо провести розрахунки до калібрів. Ми можемо провести розрахунки будь-які. І ми можемо її провести. Яка ціна цієї операції? Ціна операції буде настільки висока людських втрат, що я б нікому на сьогоднішній день, а я вам сказав, чому, там вже стоїть зовсім інша армія, я б на сьогоднішній день не радив нікому взагалі розглядати можливість повернення наших територій через процедуру або через формат проведення операції Збройних сил. Втрати будуть настільки величезними, що ми з вами потім не знаємо, що будемо всім робити. І гарантії на перемогу немає. І далі, як тільки ми з вами почнемо цим займатися, наші партнери, які на сьогоднішній день підтримують Україну, вони стануть вже не нашими партнерами. Вони ж розуміють, яка тут перспектива. Але як займатися поверненням цих територій? Ну, я ж розумію, що поїхати сьогодні в Москву і домовлятися напряму з президентом Путіним – це абсолютно програшна ситуація. З ним не можна говорити взагалі напряму, тому що ми маємо все ж таки говорити з ним разом з нашими партнерами. Багато різного плану буде пропозицій. Я сьогодні не говорю, що це позиція президента Зеленського. Я говорю про ту позицію, яку я можу говорити від себе особисто. Що б я сьогодні пропонував робити? Ну, перш за все, це армія, вона має розвиватися, вона має потужно бути. Вони мають знати, що до нас краще не ходити. От не ходити і все, тому що це буде погано. Друга позиція, тут дипломатія вже. Ми самі зможемо з ним говорити на рівних? Ну, ні, у нас же ж не зовсім позиції наші рівні. І там нема з ким говорити. Чому нема з ким говорити? Є з ким говорити, але ж вони нічого не виконують. Ну, от яка позиція. Я б сьогодні сказав би так, знаєте що, ну, щоб не ображати наших партнерів по мінському цьому процесу, я б сказав, ну, ви ж зробили дуже багато, дуже класно, воно ж не працює. Давайте якось будемо рухатися далі. Я знаю, що там члени нормандського формату, наскільки я знаю, вони не зовсім погоджуються з цією позицією, але я б все зробив для того, щоб все-таки Сполучені Штати були залучені до цього процесу. Це сильна позиція, це позиція все ж таки такого потужного гравця, до якого прислуховуються. Мені дуже близька позиція Великої Британії, дуже близька ця позиція. У них сьогодні позиція дуже жорстка. Ну, Євросоюз абсолютно очевидно, це Євросоюз, це інтереси, це якісь там спільні, в тому числі, проекти. Я б наполягав би на цьому. І коли от буде сформована оця позиція, я б все ж таки почав переговори стосовно миротворчості всіх цих. Але там є умова одна умова. Ми починаємо всі ці моменти з того моменту, коли ми домовляємося. Або ми – Україна, або, може, і такий варіант, або миротворці, хоча я не знаю, хто на це погодиться, спочатку виходять на кордон. Кордон між Україною і Росією. На момент 2014 року. Після цього починається дуже тривала процедура. Вона дуже небезпечна. Но! І остання позиція. Знаєте, якщо вони сьогодні побачать? От якщо я потім задам вам питання. От якщо вони сьогодні? От якщо вони сьогодні побачать? Ну я ж зустрічаюся з ними. Вони ж приїжджають і до нас приїжджають. Слухайте, кажуть, ну що ви нам тут розказуєте? Ну якщо ми побачимо хоча б один момент, що ви починаєте жити краще і нам до вас необхідно, тому що у вас краще. Да ми ж тоді зовсім по-іншому будемо приймати річ. Ну вони ж бачать наше телебачення, вони ж чують, що у нас тут відбувається. У нас Гладковський якийсь тут. У нас те. У нас сьогодні забрали підприємство, завтра суд прийняв неправильне рішення. У нас в ніч перед виборами якийсь хлопець, я розумію, так, подає позов до суду, щоб кандидата в президенти, у якого підтримка 70%, зняли з виборів. Вони це бачать. От треба займатися цими питаннями. Єдина і остаточна. Ми спроможні спланувати операцію. Може, ми спроможні її провести? Треба подивитися ще. Я б нікому не радив цим займатися. На сьогоднішній день це вже втрачений шанс 2014 року.
Питання виводу миротворця на кордон, він піднімається вже не вперше. 17-го року, 5 вересня, якщо не помиляюсь, Путін сам запропонував, давайте будемо вводити миротворчі сили на Донбас, але поставимо їх на лінію розмежування, це буде така собі підтримка поліцейська сил ОБСЄ. Потім він погодився, щоб вони були на всій території Донбасу. Але питання виводу їх на кордон, одразу постає у них такий спротив. Тобто, хлопці, ви зараз миротворців виведете на кордон, ви там будете стояти, ми не зможемо там заводити своїх хлопців на підтримку бойовиків, а ви там введете свою національну гвардію і тихенько їх розмажете нам на це. І, тобто, як ви плануєте домовлятися з Росією, щоб вони... От я ж сказав, що гарантами домовленості, ми ж виконуємо. Ми виконуємо. Так 5 років вони гранти домовились? Гра буде продовжувати і далі, але на сьогодні... Де той Рейхстаг? От гаранти, я ж сказав, кого ми хочемо залучити. А що, Німеччина не гарант? Ні. Це ж треба бути, щоб ти... Ну 5 років вони... От, коли ми з вами кажемо, що ми напряму домовляємося з ними, і вони кажуть, що ми домовилися, ми з вами завтра зранку просипаємося, а домовленості вже немає. Ми ж з вами це проходили. Проходили. А коли ми з вами домовляємося з цими гравцями цього сьогоднішнього світу, і вони нам кажуть, слухайте, так не можна. Ви ж домовились, ви маєте виконувати. Якщо ми не будемо виконувати, Україна, то вже всі ці санкції... Будуть не проти Росії, будуть проти України. Ми що, з цим готові гратися? Ні. Виходимо і кажемо, приймаємо рішення, сідаємо за переговори, домовляємося і виконуємо. А далі механізм забезпечення виконання домовленості. Так от механізм питання головне. Оце треба дуже детально вивчати, обговорити. Там же зразу почнуть. Питання почнуться не з того, скажуть, а яка гарантія того, що там наші люди, які там, не дай Боже, не сприймали вашу політику, ми зразу домовляємося, люди, які вчинили що, злочин, сядуть. Так буде. От без цього ми ніяк не зможемо, ніякої амністії там не буде, ніяких судів не буде, ніяких повноважень не буде, ніякої автономії не буде, ніяке право блокувати наші рішення не буде. Знову вас перебуває, мінські домовленості передбачають амністію тим, хто... Хай викинуть, хто не... Чинив злочин проти людини, не вбив. От там же ж такі люди мають бути. А які механізми? Ви представляєте механізм, як встановити цих людей? Це ж потрібен час. Ми що, сьогодні маємо з вами всю інформацію, хто з них вбивав, а хто не вбивав? А що, Путін хоче забрати їх до себе? Теж не хоче. Знаєте що? Надо говорити, пропонувати, а не їхати в Брюссель і казати, прощай там, хто там. Прощай, але ж він тут. Я дуже негативно ставлю до цього, але ж так вийшло. От він за 5 років створив систему. Він в 16-му році в Москві на Фрунзенській набережній відкрив Національний центр управління оборонною країни Росії і замкнув на цей орган 78 центральних органів виконавчої влади. Вони всі підпорядковані цьому центру. Ні хтось керує обороною країни, а єдиний орган. А у нас що? А ми що, цього не бачимо? А у нас воєнний стан, і ми не знаємо, куди бігти. Кабмін в перші 3 дні приймає рішення, а воно зовсім має бути іншим. Вони приймають через 15 днів те рішення, яке б мали прийняти 10 днів тому. Він навіть не знає, що приймати треба. Я був начальником управління, в мене в управлінні був сектор мобілізації, який відповідав за мобілізаційні плани країни. Ви знаєте, що зробив уряд Яценюка? Це ж не Яценюк зробив, це зробили інші люди. Вони в мене цей сектор в 2014 році ліквідували. На порозі війна, на порозі, не дай Боже, широкомасштабна мобілізація, вони в мене в структурному підрозділі беруть і скорочують сектор мобілізації. Не можна так. От так не можна точно. А з Путіним мають додатися серйозні організації з серйозними гарантіями. Зараз мені сказати, вже були гарантії. Були, так. Да. Хорошо, а хто тоді нас заставляв прийняти це рішення? Віддали стратегічну зброю. Я можу сьогодні дуже багато розказувати, як і віддавали. А хто нас... А хто сказав, що ми маємо віддавати тактичну зброю? А хто нас... Хто нам сказав це? Де ці люди? Покажіть мені цих людей, які віддали тактичну ядерну зброю. Тобто, ви хочете сказати, що ці домовленості будапештські, називаємо так, будапештські, вони не передбачали віддавати тактичну зброю. А хто сказав, що там про це написано? А хто давав такі накази? Я хочу знати, хто дав наказ на ліквідацію в Макарові одної цікавої бази? Хто приймав це? Я хочу цього бачити людину. Я хочу цю людину бачити. Я на той час мав доступ
до того формату, де приймалися такі рішення. Ну ми ж категорично були проти, ну ми кричали просто, не забирайте. А якщо забираєте, дайте нам такі гарантії. Постає наступне питання, чи можемо відновити тактичну ядерну зброю? От сьогодні я вже не радив цього робити. Ну хорошо, ну була б у нас ядерна зброя, ми б що, в 2014 році в Криму її застосували? Ну, можливо, тоді не поперли б до нас. Знаєте що, ми можемо відновити ядерну зброю, я вірю, що у нас є такий потенціал, я вірю, що ми до цього спроможні, я вірю, що ми знайдемо можливості. Як тільки ми почнемо цим займатися, ми отримаємо такі санкції, від яких у нас не просто там, економіка в плюс 3%, вона взагалі нічого не буде. Україна – це гарант виконання зобов'язань. На сьогоднішній день Україна чітко виконує зобов'язання про скорочення звичайних збройних сил в Європі. У нас війна, у нас агресор, а Україна виконує. Ми гарант. Ми на сьогоднішній день виконуємо всі зобов'язання, які взяті Україною і ратифікований Верховною Радою. До нас від цього відношення, як до гарантованого партнера, так тоді ми хочемо і від вас бачити такі ж партнерські відносини. Якщо я візьму на себе зобов'язання, так беріть ви на себе. Інакше я буду шукати інші шляхи захисту своєї території. Я їх знайду. Вас ніколи не дивує, що в мене є атомні станції? Ви як на це реагуєте всі? Я ж не віддам вам територію більше. Я не віддам територію. Ви нічого від цього не отримаєте. Встане питання втрати території, будуть прийняті рішення, від яких, я не знаю, хто після цього там. Ну я більше не віддам території. От давайте, давайте говорити. Ну це ж ви загнали мене в такий тупик. Це ж не я до цього прийшов. Це ж ви всі загнали нас в такий варіант, що у нас немає більше ніяких можливостей, як приймати от такі нестандартні рішення. Але, Боже, упаси мене, я ж нікому не загрожую. Я настільки до вас, до всіх з повагою відношусь, але за те, що ви розпочали агресію, будете відповідати. Я все ж таки хотіла би повернутись до запитання про амністію, тому що все-таки не почула відповідь. Якщо Мінські угоди передбачають амністію, то як тоді будуть проводити цю процедуру? Це що, повинні знову амністія, сідати за сил? Амністія яка? І друге, амністія... Для всіх? Ні, ні в якому разі. Ну, там не прописано. Там є амністія тих, хто брав участь в воєнних формуваннях. Абсолютно. Там немає... Ну, вони брали участь. І скільки часу це приблизно може зайняти? Я ж сказав, що я не знаю, ну... Ізраїль до сьогоднішнього дня шукає кого? Людей, які вбивали, і вони їх що? Знаходять. Тому ви кажете мені, стільки часу? Та стільки треба, стільки і будемо шукати. Ми їх знайдемо все одно, де б вони не були. А загальна частина людей, ну яка точно може якось, ну може прийняла для себе не зовсім правильне рішення в зв'язку з тим, що була відсутня якась інформація, і вони просто зробили якісь злочини, які в мирному часі могли бути засуджені, але вони не вбивали людей. Вони не вбивали, не розстрілювали наших солдат. Ну, можна погодитися. Якщо в бою він когось вбив. Ми ж з вами не перевіримо. У нас немає. Ну, тобто, у нас з вами не буде можливості. Ну, у нас точно буде можливість, що от цей негідник, мерзотник цей, от він приймав участь в розстрілі солдат, які були полоненими. Оцей мерзотник має сісти. І далі. Я ж хочу ще отримати від них теж погодження. Знаєте що? Я знаю, що він же не буде там чекати, поки я туди прийду. Ви ж теж мені допоможете його знайти. А далі я ж маю сказати, я все одно його знайду. Не сьогодні, так завтра. От я його знайду точно. І ви всі маєте про це знати. От точно маєте знати, що я його знайду. Я ніколи йому не пробачу. Ніколи. Не намагайтеся нас якось, нашу позицію змінити. Вбивав, розстрілював. Питання не стоїть. Взагалі не стоїть.